цілять. Вот типа. Пацаны, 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 давайте его зарашим. Чё это? Два типа, два типа. Вот, чужак, Андрюша, бери табы. Справа. Инсибак. Ой, жевали, жевали. Жевали, Андрюха. Бачу, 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 бачу. Бачу. Блять. Разрешаю атаковать любые цели. Да. Да, спать-то. Противник высаживает. Ну-ка, как это день? Салами, на дром поверс. Ваш напарник оказался в ГУЛАГе. Движение в этом районе. Вернуться в бой, ему надо выжить. Ааа, надо было отпускаться, то инчи на пану. Дай вот туда, блять. Я валю типа. Выбачь-то. Я тоже валю типа. Я его раунд. Он уже завалил. Да ты нахуй ходишь, блядь. Братан, я валю, ну, я завалю типа и бежу до тебя, я не могу вообще. Ну, погано высадилась. Ваш напарник в ГУЛАГе. Если он выживет, то вернется в бой. Там завалил. Тихо. Опа. Топи печер. Ночный крэк. Давай, Розан, ночный крэк. Let's go. Я жду в воде. Estamos perdidas. А где Артур? Ah, sei morto. Suca. Ваш напарник получил право вернуться. Ну, можно 30 секунд. Блять, не. Солдаты! Четверо из вас вышли на арену. Okay, двое выживших покинут ее. Да прольется. Сколько студентов нам удалось? Бушанки едет. Блять. Ну все. Либо сейчас умрет один из вас, либо вы все. Так сразу видно, короче, что тут в ножку играется, знаешь? Мы так плавно все ходит. Хватит маяться дурью! Охрана! Убить их всех! Есть! Есть! У меня патроны закончились, дебила! Ты бачил? А ты за Андрюху? Ты за Андрюху иди? Бля, ты гандон. У меня здесь контракт. А я не можешь тебя включать? Можешь, ты можешь. Нет, Андрюш, я на контракт делаю, да? Да не можу. Можешь. Да, можешь. Алло, да, все там. Де вистачи на контракт? Да, я летаю так. Ваша команда в безопасной зоне. Либо нема. Но это не точно. Блять, контракт в машине, нахуй. Блять, а куда? Контейнеры с ценным оборудованием. Захватите его. Здесь кое-какая добыча. Да, там внизу типа где-то есть. Походу. Серьезно? Угу. Хуя. Нужны гранатометные снаряды. Что ты можешь сказать? Каже Андрюша, що там був ті, блядь. Не дуже розумію, да? Фіта. Бросай. Бросай. Зліва десь стріляють, да? Я Андрюшу дочекаюсь. Або піду сам. Похуй.
Да стреляй слева, Андрюш, там аккуратно. Ты можешь как у Вова, наши через векно на шумы, я тебе скажу, зараза съебна. 1 CV, осталось 2. О, датчик, хорош. Бабки ли магазин под нами делают? Все, бежу, бежу до тары. Что добежу? Иду. Да-да-да. Давай, на что все это говорить? Пойду сюда. Короче, блядь. Давай, разом, Андрюш. Берез на датчику, честно. Я пока не скрин, что-то не разбил. До купа. Ху-ху-ху. Не, не скачь, не скачь, чтобы хорошо уже дома, расслабься. Идем дальше. Андрюш, ты куда на... А, понял. Давай разом. Мы там достреляли слева, реально. Давайте нам треба рано залутаться чуть-чуть. Давайте можем на цей. Давай на ящик. На сейф вернешь. Да-да-да, все верно. Дэн, полетели. Там будет, Дэн, бежи, там будет все. Там будут и бабки, там будет все. Ты всегда разлутаешься. Ку-ку. Попал ты контору вашими парашютами. Это был второй. Идите к последнему сейфу. Оце, дам. Бля, дай мне тупуху, братан. Тупуху, шла. Ты понял, мне феник взял. Це в мене, це я взял. Да? А? Дивіться, ну, дам на третій. Не, хочете? Андрюш, давай на третій дам. Я давайся куплю, дам я на карті. Чекай секунду. Там знову підемо на себе в гору. Ой-ой-ой, понял. Почув, понял про нього, ні-ні, там покажу. Один на низу. Здесь трофеи. Газ уже близко. Отмечаю новую безопасную зону. Шмонай. Ой, не. Херня. Поднимайся на крышу магазина. Давай, мы поки шмонаем. Дабл, донатр. Да, БПЛА можем купить, если будет, конечно. Дэн, скинь мне бабки свои. Да, пиздец, по-моему. Скинь, ты себе сдается. Бля, ты 2000, ты что, ебашь? Вообще нормально. Андрюш, ты да? На крыше мы не знаем. Бачу. Думал, что я выше. Ну, давай. Давай. Машина їде на магазин, вилазимо на крышу, припадаємо на магазин свого. Давай. Дэн, ти вилазь наверх. Yes, sir. Давай, за мною, ти тут? Я тут. Куди додали? Поїхала дальше, не, херня. А, не, приїжджає, приїхала. Візьми підпалення, будь ласка. Добре, в мене є, да, зараз. Пойду сюди. Біжу. Машина, майже на магазині. Уйобує. Запускаю. Роті, радше прийму. Запускаю. Прийнято. БПЛ, на свій. Дай, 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 Я убегаю на швидку. Не опускай руки. Блять, на останній секунді, красава. Шелдон, аккуратно. Другу, тут треба добити другого типа, пацани, другого типа. Я добив другого. Братан, десь отут ще другий тип. От ви водите в машину, блять, ну йоб вашу нафу. Та це інша машина, вже чому прийшла інша машина. Добре, ми два типа вбили? Так, я забив другого. Добре, все. Чекай, не взяв його цей все. Підходьте на магазин. Чуваки, Дэн, чуєш? Тут все, чого не взяв? Тут все розкривається.
Да везьма, чё ж нас? Тут есть трофеи. Ой, БПЛА. Ёп твою мать. Та ты шо? Все, Андрюш, можем магазин за и проигнорить. Нет, там вроде другая пачка прилетала на магазин, но вышла. Единица на крышу. Да? Спокойно. Дан, за мной. У нас ще є БПЛА, є ще БПЛА, чи не? У нас є такі БПЛА, можуть, типу, запустити, подивитися, де вони є. Такі, типу, ручний. Підіймай сам крышу, запускай. Давай. Дан, прикрий мене тут, чуєш? Пойду сюда. Їде. Давайте, я вас буду цей, коригувати. Давайте, давайте, давайте. Де вони є, де вони, де, блядь, позначте мені ту йобану машину. От бачу, дивіться, от, їде машина. От, раз. От приїхала, можете рашти, От тип. Контракт сорван, заходи. Лайф точка. Лайф точка, зайшов на магазин. Вот, вот, він тут за ящиком. Ебашти, ебашти, один один, ебашти. Наш ППЛ разведки сбит противником. Минус. Молодец. Шаудин, шаудин. Минус. Залетаю был, братан. Красавчик. Блин. Мина. Мина? Там под мина, наверное. Ну, ты кто с чем лежала просто? Не знаю. Пану лежала. Благодарю. Пласты не сразу. Оце, пацани, оце командна гра. Братан, Денис, привикай забирати рюкзаки, там все, типу, найцінніше. Бала, купляю БПЛА. Купляю, якщо є, по-моєму, не було, по-моєму, останній я взяв. Візьми дрон камікадзе візьму. Бля, я б його так би захуярив дроном, якби він був. Блядь, нема. Простина. Ну, ящик хіба. Вам треба? Я думаю, що все. Машина. Піднімається наверх. А чи наверх? Давай туди приймав. Сука. Сібали, походу побачили, чи? Походу побачили, що там трупи мільярд. Сібали нахуй. Чуєш? Я думаю. Чи це? А що магазин? Нема нічого нормально. Ще раз не почув. Магазин що? Магазин нема нічого нормально. Нема нічого нормально, я купив плавкому просто, братан. Нічого нема. Ми викупили все. Копасав там. БПЛА з'явився, БПЛА з'явився. Вони розпавляться, виявляються, пацани. Купив БПЛА. Рухаємося. Можна селфрайв вообще. Нема. Селфрайв був в рюкзаку, де ти не забирав? Чи забрав? Не забрав. Ком. Люди, запускаю. БПЛА. Рашим, пацани, рашим, за мною. Ой, сава дефолькер. Я бы не в ту сторону бежи теж. Чувак, тут тип. Іди з нами, будь ласка, Андрій. Я вента буде. О, я вента буде. Я гарди ромпу міккен. Он кам, парсяк і дві шоппе. О, він каже, приходь, типу, другому типу, приходь. Холодога ровно. Я бою тріскі шарі. Не біжіть так далеко, вони на крові ще. Тихо. Бачка, а не тут. Бери, Сава. Дан. Бета, Сава, до мегер, Сава! Флі. Андрюш, замикай. Усовні, до мене. Яко вебро, ви боком, дай. Одного положив. Як? Бета. Бета. Бета, підійміть мене, швидко. Брур, я. Я крігав, це ж таке, Бета. Я селфрайв роблю, Андрюш. Андрюша, давай. Скажи, Андрюш, скажи мені. Ти мене. Андрюш, до мене. Тихо. Позначте його. Помогу одне, бля. Сука, гандон. Бля, виходь з мотом, зараз всі здохли. А то? Пизда. Яка ж контент? Давай, я витягую його на себе, давай. Ваш отряд уничтожен. Теперь все зависит от вас. Да куда ты вернулась, блядь? Это. Я! Нааааай! Хорош. Хорош. Сатофаны. Маз, братан. Купляй скутер. Маз, братан. Я знаю, у меня есть противогаз. Спокойно. У меня есть. Маз.
А мали $1300 в тільки, пацани. Постане. Постане, да. І сьогодні. Це було дуже тупо на троє, здохло проти двох тіпів. Це дуже тупо. Причому одного я положив зразу, і він нас закидав гранатами, просто пизда. Але я заникався, я їм рад пізди, бля, я його переграв. Мені похуй. Ну, так собі, коли в нас команди провели, де лишилися один. Блядь, пана, не, що це? Ні, ну да. З БПЛ, взагалі-то. Я, до речі, здивувався, що ви робили в будинку. Типа, я стояв в зоні, стрілявся, намагав, що вийшов з будинку. Він вискочив, він був по БПЛ, він був в будинку на даху, так правильно все сказав. І ми піднімалися по сходах, розумієш? Не спіши прилітати, бо ще раз тут ввечері видається, може чаще стежати. Блядь, добре, що в мене було дві зброї. Я, коротше, стріляв феніком, а потім приключився, ну ви бачили, напевно, так? Тихо. Ага. Не буду бить. Тихо. Фені тут краще, братан, сплотив. 30 патронів. Братан, 2600, попробуй то літати тут побудем. Погаз, іди погаз. Тихо, тихо, Андрюш. Виключись. Це ужасно, друг, говори тільки по темі. Ну, в такі моменти тільки по темі базар, бо це ужасно, реально. Я кроків вообще навіть своїх не чую. Вам угрожает газ. Безопасная зона перемістилась. Ой, бля, чекай, дайте я подумаю. Єбать, тут така зона маленька, йоп твою мать. Залудай, що він буде на поруч, зліва. Та то нічого не дасть, Андрюх. Я би просто, може, би уйобував би звідси, вообще, розумієш? Бачите, він лутаний. Я проблема. Бабабуля. Да, проїбав гроші мені. Поставте мені точку на карті, куди, типу, добре можна приїхати. Я тут не піднімусь просто, я буду на квадроциклі. Зона гіпермаленька. Я знаю, я хуй піднімусь. Єбать. Газ приближається. Ну, чувак, просто п'ятий проводить. Бля, тут людей нахуй мільярд, я просто вже бачу. Ти куди, братан? Чи ти куди? Я в зону. Куди, Андрюш? Дай стоїш. Сюди. Там де бабки треба. Відповідь неправильна, там де бабки, пацани. Сука. Хоча граната, похуй. Дайте я подивлюсь чуть-чуть. Дві секунди. Іду. Маєш там 34 тіпа лишалось. Та це пізда. Mm. Знаєш, яка тут плотність зараз буде? Мені зараз трахнуть просто. Якщо ти тут знайдеш 800 баксів, братан. Найду. 500. Тут пусто. А газ вже йде. Якщо ти зараз не встигнеш, то все. Газ вже закрив магазин. Поняв. Почув тебе. Все. Давай. Тут тіпів зараз буде мільярд, я тобі вже кажу. Давай вже дати далі. Нас не здохне. Де, ми вибачай, але я викупляю, Андрюх. То я помню. Ти так гейм. Братан, це один фарб просто. Почекай мене десь там. Я бігаю, поки шминаю. Бля, тут все пошмалено. Тут, блядь, мільярд людей вже було. Давай, чуєш? Давай в цьому будинку зупинимося і, блядь, будемо по ньому грати. Я їбав дальше. Зараз уже близько. Ризикувати. Отмічаю нову і безпечну зону. Бля, нам пошедана, звісно, було б ідеально. Не зброю треба. Зброю? Отут є якась зброя. Отмітив пістолет пулемет. Осталось 25. Кілдемон.
А мы туда не бежим, маленький, он бачит, да? Мы все бачим, братан. Тут сброя, ну такая, штурмовая винтовка. Ну, мне что, мишу, что наблюдай нема. Прям максимально давно. А это блин? Тут ящик. Кастом, если хочешь. Здесь штурмовая винтовка. Ну и вал, еще слепо. Нет, выпала. И вал, если хочешь, Андрюш. Бежим. Ага, скоро. Я пришел, мане я в рюкзаку. Вы теряете позиции. Для тебя нихуя нема. Давай, тогда ты тебе, что трошки. Там, братан, да то зараз буде пизда. Андрюш, давай через воду. Чи наверх? Воду, вода чи вверх? Не-не-не, в нас ліпше за сварку. Я теж, я теж. Ліпше за сварку. І ниряємо нахуй. Давай, погано. А я почему не ниряємо? Ну не нахуй ниряємо, а тіпо. На саме дно, залечь на дно в брюхи, Андрюш. 18 людей. Не. Андрюш, Андрюш, ты вважай газу. Андрюш, Андрюш, трошки вдай вилу. Пацаны, а у меня 6 лиц, нормально вообще? Это закон? Мене вообще разъебало, кикаться. А ты хиба не, а ты не лут, братан? Ты на комплект? Это комплект, братан, это комплект! Спокойно, Андрюш, спокойно. Стоїмо, Андрюш, стоїмо. Андрюш. Обнаружена новая безопасная зона. Андрюш, нам треба десь зайти. Зверху стріляй. Зверху. Зверху типи, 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 уйобуй, Андрюш, уйобуй, Андрюш, уйобуй. За мною, Андрюш. Зверху типи. Мати, мені треба сюди бігти. Перестрінти. Піздець, блядь. Тихо, тихо, все тихо. Тепер тихо. Ми на газу прям, бач? Тепер тихо. Над нами їх БПЛА. Дуже хуйово. Кластерка, кластерка, отут типи, дивись, Андрюш. От, ага, в газу типи. В газу типи прям, я понял. Давай на комплект вернусь, у мене немає пуль, братан. Я тобі скину, які треба пулі, які треба стоять, блядь. Які нахуй на комплект вернусь, що, їбеш? Ні, не скину, не скину, пішли, пішли, пішли. Ні, тіпи, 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 тіпи. Андрюш, тіпи. Мінус, Андрюш. Андрюш, заходь, заходь, Андрюш, заходь, страдно. Я подам, не волнуйся, жить будешь. Не знаю, чё встану. Давай, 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 давай. Спасибо, я этого не забуду. Лазим. Блядь! Чем? Чем? Дрон камикадзе, ёб твою мать. Блядь! Ну непогано, пацаны, непогано. Я тут навіть запишу, це було круто. Шосте місце. Ласточка, 15 минут, ещё раз там и дронами.